Слава Богу! Маємо досить гарний день. Те, що ми можемо бути на цьому місці, живі, здорові, це є Божа милість. Хай Бог нас благословить. Я хотів би читати одну притчу, досить відома притча, і ми порозсуждаємо над цим словом. 22 розділ Євангелія від Матфія. Скорочуючи цю притчу, я прочитаю тільки два віршика, 11 і 12. Царь, войдя, посмотрел возлежащего, увидел там человека, одетого не в брачную одежду. И говорит ему: друг, как ты вошел сюда, не в брачной одежде? А он молчал. Мы знаем эту притчу про Царство Божие, людей, яких Иисус закликал, написано, что они отказались. Відказалися від Царства Божого. Хтось пішов на поле, хтось женився, і ще багато хто. І цей цар сказав такі слова: піди на дороги, позбирай всіх, і добрих, і недобрих. І написано, що брачний пір наповнився людьми. Але коли цар війшов в цю гостину, він побачив, що серед тих всіх людей була одна людина, яка була вдіта не в брачну одежу, не в весільну одежу. Знаєте, там на сході завжди чому вдівалися люди всі в весільну одежу, бо знали, кого пригласили. І той приходив, йому давав, таке була повага, гостина, їх вдівали в одежу весільну. І вже було видно, що хтось приходив не в весільній одежі, то та людина була не запрошена. Її просто ніхто не запросив, а вона собі сама прийшла. І цей чоловік так само думав: та я прийду в своїй одежі, ніхто на мене не зверне увагу. Ви знаєте, я хотів би сьогодні таку торкнутися тему переодягання. Як часто буває в нашому житті, ми християни, але ми, буває, передіваємося. Приходимо в церкву, вдіваємо інші одежі, щоб побачили, які ми є люди. Я не хочу нікого сьогодні осудити, але це слово осудило мене. Я хочу цим словом поділитися, щоб ви зрозуміли, що те, що ми переділися перед Богом, це не дає нам святості. Якщо я прийшов в церкву один, а вдома я живу іншим життям, то це не робить мене святим. І ця притча, вона показана для нас, людей, що ми, може, думаємо, що наша одежа краща, ніж ту, яку нам дав Ісус Христос. Це люди, які живуть подвійним життям. Я можу приходити в церкву, я можу молитися, а приходжу додому, у мене зовсім інше життя. Я живу іншим життям. І апостол Павло написав до коринфянам досить відоме місце. Це найбільша опасність. Тут так сказано, каже. П'ятий розділ, другого післання, третій віршик. Тільки би нам, одетими, не оказатися нагими. Оце є найбільша печаль. Те, що ми можемо думати, що ми знаходимося перед Богом в правильному положенні, але вдіті не в Божій одежі, а вдіті в своїй одежі. Передітися. Стати перед Богом, ми, може, приходимо в церкву і думаємо: от, я такий, а вдома інше життя. Перед тим ми чули проповідь, брат Андрій говорив за повагу батьків до дітей. І ви знаєте, це дійсно так. Дві сторони повинно бути. Але я вам скажу, найбільше для наших дітей, це не те, що ми їм кожного дня розказуємо. Вони прекрасно знають, вони читають Біблію, вони бачать. Але це найбільше, знаєте що? Це є наше життя. Як ми живемо. Якщо батько в церкві один, а вдома інший, то що ми можемо дітям потім порозказувати? Якщо я вдіваю цю одежу, можу в церкві бути такий, а вдома я зовсім інший. Ви знаєте, Яков, який передівся в одежі свого брата Ісава, він ніколи не став Ісавом. Всередині він був Яковом. І мати там написано, знаєте, таке слово, 27-й віршик, книга Буття, 15-й віршик. Ревека взяла багату одежду старшого сина свого Ісава, бившого у нього в домі, і одягла в нього младшого сина свого Іакова. Ну, це не був Ісав. Хоч він був вдітий в одежі Ісава. Як часто буває, ми вдіваємо одежу і хочемо бути такими людьми, а ми не є такі. Хай Бог нам допоможе.
Це дійсно, я от слухав, знаєте, часто так кажуть, ну, Яков купив своєму синові Йосипу різнокольорову одежу. І ми так, знаєте, думаємо, і так кожен, ну, проповідуємо, говоримо, ну, так несправедливо батько відносився до інших дітей. Ні, справедливо. Ви прочитайте, що Йосип, написано, він ходив і доносив худіє до батька слухи про їх братів. Він ж не прийшов до одного брата, правда? Він не прийшов і сказав йому, слухай, там такий Йосип, цей Сімеон, а прийшов до Левія і почав говорити на Сімеона. Це було би неправильно. Але він прийшов, сказав своїм братам, що брати, ну, батькові, що брати таке-таке роблять. І батько їх, написано, що зауважив і сказав, ви неправильно робите. І в тому, що Йосип знаходився перед батьком, ну так кажуть, знаєте, ми можемо сьогодні так читати і думати, ну несправедливо батько поступив. Взяв Йосип, Йосипу купив різнокольорову одежу. Він виділив його серед братів. Але була причина, чому він виділив, щоб брати, дивлячися на Йосипа, бачили, що він кращий за них, і вони мали стремитися до того. От була в чому виділення. Що от Йосип слухає мене, Йосип поважає мене, я його хочу виділити. І ви стріміться до того. Ви знаєте, є в царів одне місце написано за одного царя, я тільки один віршик прочитаю, це Третє царство, 14 розділ, другий віршик, написано так. «І сказав Єровоам жені своєї, встань, переоденься, щоби не узнали, що ти жена Єровоама, і войди в селам, пойди в селам, і там є пророк Ахія, он предсказав, що я буду царем всього народу». Ви знаєте історію цього Єровоама, коли Соломон відступив вже від Бога, і син Єровоам став, і цей Ахія, пророк, він вийшов до Єровоама і приніс нову одежу, поділив її на 12 частів і дав йому 10, і він взяв, каже, Бог дає тобі 10 колін Ізраїля. Але оцей Єровоам, він був нечистивий, він вів народ ізраїльський в гріх. І де ми завжди читаємо в Біблії, що каже, вони поступають по гріху Єровоама. Знаєте, що він зробив? Він зробив два ідола. Одного поставив в Дані, а іншого поставив в Ефілі, щоб люди приходилися, поклонялися, не йшли до Єрусалиму, до храму Господнього, а поклонялися там, в тих ідолах. І коли в його життя прийшло випробування, куди він почав звертатися? Його син смертельно заболів. А він знав, що пророк, який сказав йому, що ти будеш царем, і він сказав до жінки, іди там в села, прийде тобі, там є, живе пророк. Він мені предсказав, що я буду царем, і він знав, що це предсказання збулося. А тут син хворий. От так часто буває, коли людина хоче вдіти іншу одежу і думає, що ніхто не буде знати. І він каже до своєї дружини, слухай, щоб тебе ніхто не знав, що ти жінка Єровоама, бо ж вони знали, що він ідолопоклонник, Ізраїля вів в гріх. А тут йде до Бога питатися за совєтом. Йди до ідолів в Дані, в Ефілі. Чого ти не йдеш до ідолів? А йде до Бога питатися. І знаєте, каже, передінься, і щоб тебе ніхто не взнав. А стоїть питання, а пророк написано, що очі в нього вже від старості, він вже не бачив добре. Можна було б і не передіватися, правда? Можна було б не вдівати тієї іншої одежі, а прийти і сказати, що я жінка Єровоама, у мене таке-таке питання. І вона тільки ступила на поріг, і Бог відкриває цьому пророку і каже, приходить до тебе жінка Єровоама, вона передіта. Ну, ах, я хоч і він її не бачив. Але він мав контакт з Богом, і Бог йому відкриває. І вона приходить передіта, і ви знаєте, що їй сказав пророк Ахія? Для чого тобі було передіватися? Питання. Для чого тобі було передіватися? Ти прийшла питатися в лиця Бога, твій чоловік. І знаєте, що Бог вже сказав? Вже определена була участь цієї людини. І він сказав, син, який ти прийшла питатися, він помре. І Бог, написано, забере царство з руки Єровоама і віддасть його іншим. Хоч і син його буде другий, цей помре, потім стане другий син. І встане такий чоловік, який каже, істрибить дом твій. І представте, навіть мочащого к стіні. Це страшно. Це те, що людина прийшла спитатися в Бога, який відступив від Бога. І думав, що жінка передінеться, і ніхто її не взнає. І знаєте, там такі були слова сказані, як каже, я грозний
послані к тебе. Не Бог мира, правда, а грозний посланник. Я прийшов тобі сказати те слово, що те, що ти думав, будеш жити собі своїм життям, вів народ ізраїльський в гріх, і все в тебе буде добре, знай, що так не буде. І можете прочитати вдома 14 розділ, там страшні написані слова, я кажу, істреблю всіх, і в тебе не буде потомства. Це за того, що ти, каже, відступив від Господнього Слова. Ти вів народ ізраїльський в гріх. І ми бачимо далі, коли читаємо вже скільки, каже, і предались, каже, так, як і Єроваам. Предалися в руки цього гріха. І знаєте, ще один цар Ахав. Там теж одне місце, я зачитаю його. Тут написано 22 розділу, 30 віршик, теж 3 царів. «І сказав цар ізраїльський Йосафату, я переоденуся і вступлю в сражение, а ти надень твої царські одежди, і переоделся цар ізраїльський і вступив в сражение». Ви знаєте, ми часто читаємо це місце і не звертаючи увагу. Я вам скажу цю історію, коли вони, був цар ізраїльський Ахав і цар іудейський Йосафат, і, між прочим, цар Йосафат був богобійним царем. Але вся причина була в тому, що вони поєдналися. Два царя поєдналися. Його син взяв його сестру Йосафата. Йосафата син взяв сестру Ахава. І ми бачимо, каже, прийшла, нам треба забрати землю, яка належить народу ізраїльському. І він задає питання, цей Ахав, і цьому Йосафату каже, «Пойдеш ли со мною на Рамов-Галаадський?» «Пойду». Як твій народ, так мій народ, мої коні, твої коні, підемо всі разом. Але каже, давай ми спитаємося перше в Бога, чи нам треба йти на цей Рамов-Галаадський. І ви знаєте, там дуже багато прийшло пророків, і всі стали говорити іменем Господнім. Іди, буде перемога. А я вам скажу, знаєте, чому пророки не боялися говорити неправду? Бо вони знали, якщо цар вернеться в мирі, він їх возвисить. А якщо він загине на війні, то їм нічого не буде. І вони всі, як зговорилися, почали говорити неправду. Не почали обманювати йому, прямо говорити, каже, іди, і там ще один зробив рога железні, і каже, отакими рогами ти і збудаєш сіріян, і ти все зробиш. І знаєте, Йосафата це насторожило. Насторожило те, що всі, як говорили, в один голос. І Йосафат каже, а є ще один, є ще, ну, серед народу ще якийсь би пророк, який можна було би спитатися в нього про ім'я Господь. Каже, є один Міхей, але я його не люблю. А чому ти його не любиш? Бо він, каже, завжди говорить проти мене. А чому говорив пророк проти нього? Тому що він стояв на поганій дорозі. І він йому завжди правду говорив. І ви знаєте, йдуть до цього Міхея, йому говорять, слухай, так і так, всі пророки говорять, що буде мир, там, благополуччя, що він завоює і все. Було б добре, щоб твоє слово було. Ви знаєте, він приходить до царя і каже такі слова. Каже, йди, переможеш і все. І ви знаєте, що царя насторожило. Царя насторожило, що Міхей сказав йому неправду. І він каже, я тебе заклинаю Богом, скажи мені правду. І він каже, слухай, отаке видіння відкрив мені Господь. Гори, народ ізраїльський, росіяні. Всі. Бог відкрив. Представте, якби Ахав послухав Міхея, він би не загинув. Але це було від Господа. І він не повірив. І він сказав, так. І ще й той пророк підійшов до нього, вдарив йому по щеки, і каже, по якій сідеки я підійшов, і вдарив його по щеки, і каже, по якій то дорозі від мене відступив Бог, щоб говорити в тобі. Він себе вважав, що він говорячи неправду. І ви представляєте, що казав Міхей, йому ще й пророчеське слово сказав. Знаєш, каже, тоді, коли будеш бігати. А чого будеш бігати? А тому, що ти, ми читаємо в притчах, от Біблія, знаєте, це дійсно многогранна книга. І якщо ми читаємо, вникаємо, хто бігає з кімнати в кімнату? Це та людина, яка предала кров невинної. Так написано. І дивіться, він йому каже, ти знаєш тоді, коли будеш, каже, бігати з однієї кімнати в іншу. Бо ти придав кров невинною. Тобто людина не може знайти собі місця, вона знаючи, що по її неправді загинули люди. І він каже, знаєш це. І це збулося.
І дивіться, що робить Ахав, коли він почув ці слова, що сказав Міхей. І він каже, щоб не збулося це слово Господнє, він говорить до царя Йосафата. Ти надінь твої царські одежі. Причина яка була? Чому Йосафату треба було вдівати царські одежі? Треба було вдіватися воїнські. А він вдівається в царські одежі. А я, каже, переодінуся. Він думав, що він обманить Бога. І тут так і написано, каже, я переодінуся, а ти, каже, надінь твої царські одежі. І ви знаєте, цар сирійський дав приказ, щоб воювали тільки з царем ізраїльським. І це було від Бога. І коли вони почали воювати, і пішли на Йосафата, і побачили, що він закричав, він побачив, що йдуть на нього війною, і він закричав. І вони побачили, що це не цар ізраїльський, і вони воротили від нього. І представте, тут на Біблії написано, що случайно, ну це не було случайно. Хтось натягнув лука і поранив царя Ахава. І там написано, що стріла пройшла сквозь шви лат. Даже не попала в защиту, а попала вскрізь. Ви представте, як направив Бог стрілу. Хтось може подумає, що там, ну так написано, хтось случайно, ну він так, знаєте, стрельнув, і воно полетіло, але Бог направив ту стрілу. І йому сказали, каже, вивези мене, і ми знаємо, що після цього сраження Ахав помер. Знаєте, це передівання, що він думав, що він переодінеться, що він думає, обмане Бога, що він зробить по-інакшому, в його житті воно не сутвєствувалося. Чому? Тому що Господнє Слово сказав прямо і так, і так. І те, що б ти в житті робив би, може ти переодінеться. Може, ти думаєш, що воно не збудеться, це слово Міхея, але воно збудеться, тому що навіть ми, може, інколи люди собі думаємо розумом, от я так поступлю, я, щоб ну, не збулося наді мною те слово. А воно збудеться, але в іншому цьому. Але збудеться. Тому що так написано. Ви думаєте, читаючи ці місця, ми розуміємо, що часто люди, які вдівають одежу, вони думають, що вони перед Богом стають святішими. Ні, нам треба так жити. Нам треба так жити, щоб ставати перед Богом святими. По Його заповідях. І тут написано в книгі «Відкриття». Я зачитаю один віршик, це третій розділ, четвертий віршик, написано так. «Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих и будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны». Зверніть увагу, на що Бог звернув увагу? «Впрочем, в тебе є в Сардисе». Там та церква теж не було все в порядку. Але були люди, які зберегли свої одежі білими, чистими. І каже, вони будуть ходити в білих одеждах, ібо вони достойні. Браття, сестри, хай Бог нам допоможе носити ці одежі достойно. Щоб вони не були заплямовані, щоб вони були дійсно білими і чистими. Достойно носити ці одежі. Бо так написано. Ми читаємо тут далі, в 18-му віршику написано так. «Советую тебе купить у мене золото». Бог говорить. Золото советую тобі купити. І каже, очищене огнем, щоб тебе обогатіться, і в білу одежду, щоб ти оделся, щоб не видно була срамота наготи твоєї. Сьогодні що Господь хоче від нас? Щоб ми були вдіті в тій одежі, яку нам дав Ісус Христос. Це є праведність Його, це не наша праведність, бо в пророка Ісаї написано, що наша праведність, вона як запачкана одежа. Ми інколи думаємо, може, ми праведники через жертву Христа. Не своєю я. Через жертву Христа. Колись знавали людей, ви пам'ятаєте, каже, вийшов теж цар, і каже, а якого він був вигляду? А каже, одежа в нього була вся там з верблюжого волоса. І ви знаєте, що цар сказав? Це Ілія. По одежі взнав людину. Бо Ілія був одинаковий, хоч він і втікав від Ізавелі, хоч він був в іншому місці, але він був в тій самій одежі, яку він вдів. Він не мінявся. Хай Бог нам допоможе дійсно бути і прийняти оце, що каже Бог, я советую тобі купити в мене.
і вдітися в цю одежу, щоб не видно було срамоти ноготи твої, і глазною мазю помаж глаза твої, щоб видіти. Хай Бог нам допоможе. І дійсно дасть твердо триматися, не приходити в лице Боже переодітими. Ви одне зрозумійте, що перед Богом ми є, написано, перед ним все відкрито. Перед ним все обнажено. Ми можемо, співаємо таку пісню, можемо око повні моє над тобою. Перед людьми ми можемо показати благочестивий вид. Ну а перед Богом? Зрозумійте одне, ми не ходимо перед людьми. Ми ходимо перед Богом. Хай Бог нам допоможе. Дійсно, тримати ці одежі в чистоті і святості. І не знаходити той час, що я прийшов в церкву, я вдівся. Ні, я прийшов перед лице Боже, такий, як є. Господь, ти бач моє серце. Ти бач, я там неправду сказав. Я там те сказав, те. Не переодіватися, не показувати людям, що я святий. Що в мене в житті все добре. А показувати перед Богом, який я є. Бо ми не можемо перед Богом скритися. Так написано. Хай Бог кожного благословить. А йому хай буде слава. Амінь.